Привіт, друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі «Смачно, просто та доступно». Сподіваюся, сьогодні мені вдасться вас порадувати. Будемо готувати дуже легкий, простий приготування і водночас смачнющий салат. Готується все, як завжди, дуже просто, а виходить смачно і красиво. Можна подати і до святкового столу, або ж приготувати для перекусу. Цей салатик люблять всі, тому давайте готувати! Крабові палички я нарізаю ось таким чином, такою тоненькою довгою соломкою. Можна взяти крабові палички «Ніжний краб» і їх порвати, теж дуже цікаво і смачно виходить. Збирати я салат хочу на ось такій красивій продовгастій тарілці. Можна, звичайно ж, на будь-якій, але я хочу до святкового столу зробити такий салат-закуску, тому готую на ось таких тарілках. Змащую майонезом, викладаю крабові палочки і далі у нас іде плавлений сирок. Зазвичай до крабових паличок я люблю брати плавлений сирок з вершковим смаком. От він мені смакує найбільше. Натираю на великій терці. Роблю сіточку з майонезу і наступний шар – це відварені зарання, охолоджені і натерті на велику тертку яйця. Рівномірно розподіляю. Як ви бачите, я збираю салат так, щоб кожен слой просвічувався. Мені так подобається, але звичайно, ви вже робіть так, як подобається вам. Знову ж таки майонез і завершальний шар – це консервована кукурудзка. Для того, щоб був цей салат смачним, краще купіть перевірених виробників кукурудзки. Можна купити таку несмачну, несолодку і все, цим ви зіпсуєте весь смак салату. Я купую в таких невеличких баночках, тоді і вистачає на салат, нічого не залишається, і я впевнена, що це смачно. Прикрасила трішки зеленю і подивіться, просто, буквально за декілька хвилин, ось така краса. Повірте, на вашому столі, повірте, всі оцінять цей салатик на святковому столі, або ж якщо ви приготуєте просто для перекусу, то він сподобається всім. Моя родина любить, я сподіваюся, що і вам сподобалось. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.